7 лютого на екрани кінотеатрів вийшов український фільм «Крути 1918». Стрічка має історичний сюжет і присвячена подіям під Крутами, що відбулися у минулому столітті. На прем'єру у Дніпрі зібралося чимало глядачів. Кожен із нетерпінням очікував на показ стрічки, яка має усі шанси стати знаковою для українського кінематографу. Очікую отримати такі емоції, які не можна отримати щодня. Можливо, трошки відчути, що відчували герої цих подій, подивитися на обидві сторони так, цієї події, ну і щоб щось залишилось десь там у серці, у душі. Шкільний учитель Володимир Макаренко приїхав до кінотеатру не сам. Із собою привіз 25 учнів. Каже, вже давно чув про цей фільм і не міг дочекатися прем'єри. Чоловік упевнений, такі стрічки, як «Крути 1918», сучасному поколінню варто дивитися якомога більше. Два роки назад, коли побачив анонс про те, що такий фільм. Десь два роки тому, коли ще знімали фільм, я побачив анонс і подумав, що це було б цікаво і корисно молодому поколінню – побачити своїх однолітків у минулому столітті. Саме у 18-му році, тому ми тут. Я очікую, що після фільму у дітей з'являться питання до мене, до вчителя історії і, можливо, питання до нашого суспільства. Школярка Катерина – одна з тих, хто приїхав зі своїм учителем. Дівчина ділиться. Вона б і сама пішла на фільм, навіть без шкільної ініціативи. Переконує, її однолітки також люблять дивитися подібне, адже це дуже актуально. Мені здається, що в наш час те, що події, які були тоді, показують в кіно, це дуже важливо. Щоб беруть до уваги те, що тоді відбувалося, і можуть розповісти і показати це молодому поколінню, і показати, як робити не потрібно, що потрібно любити свою батьківщину. На прем'єру фільму у Дніпрі завітали актори, які зіграли головні ролі – Олексій Тритенко, Андрій Федінчик, Євген Ламах та Віталій Салій. Акторська гра саме цієї четвірки допомогла глядачам відчути атмосферу минулих подій. Актори розповідають, існує кілька версій того, як розгортався бій під Крутами у 1918 році. Для екранізації обрали одну з них. Історія оповідається від імені начальника студентів Оверка Гончаренка, якого зіграв актор театру та кіно Олексій Тритенко. Артист зізнається, спочатку мав грати 60-річного генерала Савицького. Проте занадто молоді очі Олексія змусили режисера передумати. Актор додає, грати справжню історичну постать було нелегко. Для мене це, по-перше, дійсно це велика відповідальність, тому що це реальний історичний персонаж і дуже цікавий був момент. Після того, як ми закінчили вже зйомки, режисер сказав, що є аудіозапис справжнього Оверки Гончаренка. Я послухав, було дуже дивно це почути. Я кажу, а що ти мені не сказав раніше? Він каже, я не хотів, аби ти робив якоїсь кальки, аби ти більш занурювався в сам персонаж, який, як художній витвір. Актори розповідають, однією з найбільш складних була сцена, коли студентів вели на розстріл Босоніж. Як і самі події, зйомки відбувалися взимку, тому довелося відчути холод на собі. Окрім цього, ділиться Олексій Тритенко, важкою була і робота з конем, який відмовлявся слухатися і навіть одного разу скинув актора додолу, призвівши до травмування. Найважче мені працювалося із конем. Взагалі-то я вмію вправно їздити на конях, а цей був такий норовливий, він весь час намагався мене скинути. І там навіть двічі він ставав у свічку, і, до речі, в фільмі цей кадр є, дякуючи оператору Анатолію Хімічу, він встиг це зняти, так що це не трюкачі, це я сам. Фільм має одразу кілька сюжетних ліній. Режисер Олексій Шапарєв прагнув передати історичну правду через художню складову. У фільмі присутня сімейна історія, що розгортається навколо рідних братів, які опинилися по різні боки барикад. Братів Савицьких зіграли Андрій Федінчик та Євген Ламах. Кажуть, відмінність у зовнішності допомогла відобразити і різницю їхніх внутрішніх світів. Андрій запевняє, хоч персонажі і вигадані, але вони мають збірний образ. Мій персонаж, він вигаданий і він не пов'язаний з темою студентів. У мене ще, ви казали, дві лінії – любовна і історична. Про студентів ще є третя лінія, вигадана в кіно «Шпигунська». Документи, компромати – це моє. Але цього це суто художній такий вимисел.
Актор Євген говорить, це кіно може бути чудовим посібником з історії, адже, на жаль, про події під Крутами ми знаємо дуже мало. А для того, щоб фільм можна було дивитися на одному подиху, вирішили додати ще й любовну лінію. Це кіно, перш за все, про подвиг, про мужність і про патріотизм. Тому більше це історична лінія. А щодо того, як її там вдалося точно чи не точно відтворити, мій персонаж теж вигаданий, це збірний образ. Але я пов'язаний із полем бою. Роль генерала Муравйова у «Стрічці» виконав Віталій Салій. Актор каже, йому було легко увійти в образ і навіть цікаво. Він підіймав безліч архівів, щоб зрозуміти, яка це була людина. Олексій вірить, необхідно добре знати історію, аби не повторювати помилки минулого. Найстрашніше те, що за ці 100 років це все одно ця тема героїчного віддавання життя і те, що молодь, наймолодші, найактивніші, найсвітліші люди мусять і зараз віддавати своє життя для того, щоб Україна існувала. І мені здається, це страшно. І якраз фільм про це, про те, щоб ми не наступали два рази на одні ті ж граблі, щоб життя хлопців, які зараз це життя віддають за нас, воно не було марним. Актори діляться, уже кілька разів передивлялися готовий фільм і щоразу знаходять для себе щось нове. Сподіваються, глядачі також залишаться небайдужими до того, що відбулося у кіно та в реальному житті 101 рік тому. Ми дуже були приємно здивовані реакцією глядача. І глядач різний, і глядачу подобається, вони розуміють, вони слідкують, вони переймаються цією історією. Українське кіно продовжує розвиватися. Останнім часом створюється усе більше нових та якісних продуктів. Глядачі помічають це і прогнозують національному кінематографу велике майбутнє. Ми це можемо бачити, що українське кіно, воно виходить на новий рівень. З кожним разом фільми все краще і краще, вони зроблені більш професіонально, актори в нас дуже талановиті. І це не може не радувати, тому що ми заслуговуємо на таке кіно. Дарина Кучер, Сергій Кочет для Суспільного мовника Дніпра.